Шість років поспіль члени обласного осередку молодіжного націоналістичного конгресу вшановують Великого Кобзаря, читаючи заповіт на Говерлі. Ідея так відзначати Шевченківські дні в осередку зародилася у 2008 році. Хлопці вирішили, що вшанування Кобзаря на різних рівнях щороку проходить майже однаково, тому придумали свій оригінальний спосіб. Ми вирішили зробити це нестандартно, тобто екстремально, щоб коли людина дійсно... Щоб людина зробила якийсь подвиг, який достойний Великого Кобзаря Тараса Шевченка. Іван Ковалик каже, щоб взяти участь у заході, треба обов'язково бути повнолітнім членом молодіжного націоналістичного конгресу з хорошою фізичною та моральною підготовкою. Тому дівчат на табір заповіт не беруть. Наскільки людина б не була фізично готова, якщо вона морально не готова зробити такий подвиг в березні місяці, коли в Карпатах ще фактично є зима, коли це більше як 2 метри снігу, ось і постійно провалюється, дуже важко йти, ось то людина вона мусить зробити перш за все моральне таке зусилля і щоб піти на цей табір. Відкрили хлопці табір заповіт на горі Піп Іван, а закривали його уже на Говерлі. Без спеціального спорядження, наметів та з ночівлею просто неба під дощем і снігом, еменківці йшли до своєї мети і таки досягли її. Василь Мудло не вперше сходив на Говерлу і не вперше робив це взимку, але як учасник табору заповіт дебютував цьогоріч. Хлопець каже, враження від подорожі залишилися тільки найкращі. І хоч важко було не лише фізично, а й морально, хоче зробити це ще раз. Для мене це вперше таке було, що таким способом вшанувати пам'ять Кобзаря. Не просто прийти там десь послухати вірші, прочитати їх чи подивитися концерт, а такий чином доказати те, що для нас, для молоді, ця людина непересічна. Ця людина є справжньою легендою, людиною, яка своє все життя присвятила для того, щоб ми, українці, здобули незалежність, для того, щоб показати, як потрібно жити. В осередку переконані, табір заповіт є хорошим вишколом членів МНК, адже людина, яка його пройшла, навчається бути вірною ідеям Великого Кобзаря, йти до своєї мети та ніколи не зупинятися.